9 березня у ранковому покладанні квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку в Тернополі взяли участь голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, виконувач обов'язків голови обласної ради Сергій Тарашевський, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, обласних установ та організацій. Представники духовенства біля пам'ятника Кобзареві відслужили поминальну панахиду. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тарас Шевченко це посвятив і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні, моє дружнє послання. Я це послання, наприклад, зараз якраз поєдную з тим, що пройшли всі вибори. Ми вибрали місцеві ради, ми вибрали Верховну Раду, і ніби працювати і працювати зараз, добити ту кризу, залатати ями, підняти економіку, але немає саме роботи цього вірша, який нам дає настанову до єднання, до гармонії, до співпраці, до розуміння, що ми єдина потужна нація.